Так, дітей вона не може любити як чоловіка. Так само чоловік не може любити дітей як жінку. А які є проблеми, якщо навпаки? Це надопіка над дітьми. Вони мають виїхати з дому. Ієрархія допомагає просто любити правильно. Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі Кредо. Мене звати Вероніка Нікандрова, і ви дивитеся розмови на Кредо. Сьогодні в нашій програмі є отець Євген Габров з ордену Мар'янів. Отче, слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Ми дуже раді, що ви сьогодні приїхали до нас і маємо з вами розмову. Будемо сьогодні з отцем Євгеном говорити про ієрархію в сім'ї. В минулій розмові, де ми говорили про батьків і дітей, ми зачепили таку тему, як ієрархія в сім'ї. Ось, і у нас був такий маленький відеошортс, який набрав 363 тисячі переглядів. Людей насправді це дуже сильно зачепило, і ми вирішили зробити окреме відео на цю тему і насправді розібратися, чому саме така ієрархія і де це написано в Біблії. Поясніть, чому у минулому відео ви говорили саме про таку ієрархію? Бог, чоловік, жінка, діти, батьки і ближні. Угу. Ну що ж, теж бачив питання, коментарі. Дуже тішусь, що це доторкнуло людей. Бо чому потрібно зберігати взагалі цю ієрархію, щоб родина могла встоятись? На жаль, великий процент зараз і завжди був розлучень в родині, через які терплять діти, тобто абсолютно невинні особи, які отримують такі, скажімо, травми і поганий досвід. І хотілося б допомогти людям в тому, щоб зберегти одну із найважливіших цінностей – це сім'я. Це родина. І ієрархія допомагає просто любити правильно. Любити, кохати правильно. І жити щасливо. Це є наша ціль. І що ж, тоді не будемо втрачати час. Почнемо. Як казав минулого разу, на першому місці має бути Бог. Правда, Вероніка? Правильно. Дуже добре. Теж дякую за коментарі і питання, де питались, а де це написано в Святому Письмі, тому сьогодні привіз своє Святе Письмо, де буду просто вказувати, де сам Ісус Христос про це каже, що це є дорога, яку Він проклав для нас, і маємо її наслідувати з однією метою, щоб бути щасливими вже тут. І так, перше, є дві заповіді любові, Ісус Христос каже, так? Любитимеш Господа Бога всього, свого, всім своїм серцем, всією своєю силою, тобто всім собою. Господа Бога свого. І були питання, а чому не діти на першому місці, або чому не батьки на першому місці, вони ж нас народили і так далі. Євангелія від Матея, 10 розділ, 37 вірш. Ісус говорить, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Ісус сам каже, що маємо любити всіх, це правда. Бо друга заповідь любові – люби ближнього свого, як себе самого. Але маємо його правильно розділити. І тепер Бог. Чому треба Бога любити найбільше? І це випливає з питання, про яке ми говорили минулого разу, але не про ієрархію. Те, що ми не знаємо Бога. І тому дуже часто ми його не вибираємо як першого. Бо ми думаємо, що він, не знаю, суворий суддя, злий дядько, чи в такому роді, або його взагалі немає. І тому не потрібно його вибирати. Веронік, а як ти думаєш, чому Бога потрібно вибирати в першу чергу і понад усе? Тому що я думаю, що це він є нашим творцем в першу чергу. Є нашим Богом. І я думаю, коли людина вибирає спочатку себе або свого ближнього, ставить його на перше місце замість Бога, то тоді людина створює собі такого ідола.
Ну, це як на мене. Це суб'єктивна моя думка. Дуже дякую і дуже правильна думка. Але хотів би тільки так підкреслити, бо він нас перший полюбив. Угу. І це саме головне. Чому він мене створив, чому він тебе створив? З любові. Він тебе покохав першою. Першим. І тебе, і тебе, і тебе. Всіх нас він це зробив перший. Угу. Він нас створив, поділився своєю любов'ю з нами. Чому він поділився любов'ю? Бо він і є любов. Бог є любов. Угу. І створив в нас, бо дуже сильно полюбив нас ще до нашого народження. Як є написано в Старому Завіті, один із пророків Старого Завіту так пише слова Господні. Ще до моменту, як ти народився, я тебе вже знав, я тебе полюбив. До моменту зачаття. Бог про тебе вже знав і про мене. І чому, наприклад, не батьки, так? Бо можна сказати, вони ж нас народили, вони нам дали життя. Супер, правда. Але це неправда. Вони... Просто, вибачте, що я вас переб'ю, але... роблячи висновок з суджень інших людей, то... батьки, вони нас народили, так, і вони дали нам життя, і тому ми повинні їх більше поважати, наприклад, ніж свого чоловіка або своїх дітей. Тобто ставити таку ієрархію в своїй голові, що батьки і мають більше поваги від нас, ніж якась там людина з вулиці. Ну, не з вулиці, я так образно говорю. Не треба тут розставляти, хто має більше поваги, хто менше, бо... Вертаючись до Бога, бо він сам це все гарно розподілив, вони не дали життя, це Бог дає життя. Угу. Але він підняв людину до рангу, щоб вона брала участь у тому, щоб давати життя. Це є прекрасним. Він настільки нас любить і поважає, знаючи, які ми є слабкі, що надає нам великі-великі дари і обов'язки, такі як дати життя. Натомість, це вже інша тема, але людина не завжди відкривається на нове життя. Це є теж проблема, але не будемо це доторкати сьогодні. Він через батьків створює нас. Тому він є перший. Він є перша причина нашого існування і так насправді сенс нашого існування. І тому Господь є на першому місці. Бо сам Ісус Христос це сказав. Люби Бога понад усе. Маємо теж дуже уважно прислухатись не тільки те, що він каже, а в якому порядку він це каже. Ісус каже, маєш Бога любити, а потім ближнього, як самого себе. Про це теж ще поговоримо. Тобто, Бог є на першому місці, бо він нас створив, і наших батьків, і пра-пра-пра-пра-пра-пра від Адама і Єви, правда? Угу. Тобто, виникає, що він є на першому місці. Якби наші батьки не полюбили один одного, тобто мої, мій папа і моя мама, і твої так само, тебе б не було, правда? А це виникало з любові. А Бог є любов'ю. Тобто це така богослов'я, філософія, але це правда, так воно є. Бог є початком всього, і дякуючи Богові ти існуєш, і я існую. І наше життя – це просто відповідь любові на Божу любов. А чому тоді, наприклад, плід нашої любові – це діти? Угу. Чому вони не можуть бути на першому місці? Чи там на другому? Чи на другому, так? Бо ми вже розібрали, що Бог на першому. Ну, чому? Так. Це дуже-дуже просто. Ну, бо з ними ти ціле життя не будеш жити. Ну, тут вже з практики виникає, що... добре, скажу з практики різних сімей. Наприклад, є скрутна фінансова ситуація, так? І чоловік приймає рішення з жінкою, що має виїхати десь там на заробітки на довгий час. Але в неї є діти. Ну, і в нього. Ну, якби це його і її діти, так? Але він виїжджає, і вона залишається з дітьми. Угу. Жінка – це прекрасне створіння Боже, яке є сосудом цього любові, так? Жінка – це просто... це любов. Це щось прекрасне. І... а чоловік тоді що? Чоловік – це чоловік. Тобто в нього немає любові? Є, але, власне, в родині жінка відповідає за любов, за затишок, в такому сенсі. Тобто ви говорите про сімейне вогнище? Наче. Так, ну добре, подам такий приклад. Чоловік будує дім, жінка вносить туди прекрасний інтер'єр. Ага. В такому метафоричному значенні. І він
виїжджає на заробітки. Жінка потребує чоловіка, бо його кохає першого, бо його покохала першого, а потім ж дітей, правда? Він був перший в її житті. І вона сумує за ним, як за чоловіком, духовно, але також і фізично. Розумієш, про що мені йдеться, правда? Так, дітей вона не може любити, як чоловіка. Так само чоловік не може любити дітей, як жінку. Бо чоловік і жінка, вони від своєї любові отримують задоволення також фізичне, правда ж? Ну, беремо, як є, це правда. І діти, це, як ти кажеш, є плід любові. Тобто вони по математиці навіть другі. Так? Бо першим був чоловік, або перша була жінка для чоловіка, а чоловік для жінки. А вони вже пізніше з'явились. Знову ж таки, не треба розуміти слова, що їх не треба любити, або менше, по-іншому. Але якщо розставляти вже місця, чоловік на першому. А які є проблеми, якщо навпаки? Про це мені йдеться, так? Так. Виїхав він на заробітки, і жінка – це є та особа, яка хоче ділитись любов'ю. Хоче, але немає того, з ким вона має ділитись, є діти. І це є надлюбов для дітей. І в чому є проблема? Це надопіка над дітьми. Перебор. Там одягає забагато всього, не пускає там десь гуляти чи ша щось. Така надопіка, яка шкодить їм. А вона цього не свідома, бо вона просто хоче ділитись цією любов'ю. А чоловік є, це він є той перший, хто має відбирати цю любов. І так само навпаки. Тому діти з першої причини не можуть бути вище, так? А з другої, вони мають виїхати з дому. Коли прийде цей час, цей вік, вони просто повинні, щоб потім теж розвиватись, закладати свої сім'ї, зростати і так далі. Тобто вони не будуть з мамою і татом до кінця. Але чоловік і жінка мають бути до кінця разом, один з одним. Це є причина, чому діти відпадають на інший план. Важливий план, тобто не треба так якось реагувати агресивно до цього. Ну, вони там треті чи четверті. Ні, це любов, але інша. Більш досконаліша – це чоловік і жінка, бо вона дає цих дітей, ця любов. Питання, яке хвилює дуже багато людей. Де в цій ієрархії сама жінка або самий чоловік? Тобто я. Тобто сам для себе. Так, сама я. Людина. Дуже добре питання. Я теж читав багато коментарів, де про це питались, про це писали. І були особи, які писали, після Бога маю бути я. І про це я взагалі хотів поговорити як про цілу тему, бо це супер питання. І воно дуже важливе. І знаєш, що саме найбільше? Занедбане. Бо всі думають, що коли йдеться розмова про любити себе, це щось егоїстичне, це неправильно. Ми, католики, маємо жити жертовною любов'ю. Ну, жертовна любов – це досконало, до неї ще треба дорости. І тут, знову ж таки, в Євангелії Господь каже, що ми говорили, люби Бога понад усе, тепер люби ближнього, як самого себе. Ці дві заповіді, вони якби одна з однієї випливають, їх не можна розставити, так? Це є просто народження з народження. І важливо пам'ятати, бо ми концентруємося, люби ближнього, як самого себе. І це є важливо, бо себе треба любити в першу чергу. Питання, чому? Чому я маю себе любити в першу чергу? Ну, бо так Бог сказав, так, маєш навчити себе любити на початку, тільки потім зможеш любити ближнього. Але тут треба бути дуже-дуже обережним, бо як це любити самого себе? Звучить егоїстично. Маємо зрозуміти, що як людина любить сама себе? Вероніко, допоможи мені. Як потрібно... Що означає взагалі любити самого себе? Бо тут, знаєш, стільки може бути варіантів. Я думаю, що любов до себе... Ну, і егоїстичність, ну, як на мене, це зовсім різні речі. Це правда. Тому що любити себе – це дивитися в дзеркало і думати, яка я гарна. Або, не знаю, бо коли це якась така егоїстична любов, то це не зважати на інших, іти по головам, щоб дойти до своєї цілі. Ось, ну, як
як ми вже кажемо, що не любити ближнього і любити тільки себе, то тоді це вже егоїстична любов. А така здорова любов. І знаєте, просто мені завжди було важко відділити ось таку егоїстичну любов і здорову. От як зрозуміти, де є нормальна любов, а де є ненормальна? Дякую за це питання. Бач, воно випливає з одне з іншого. То добре. Людина повинна це натурально любити себе взагалі, так? Це щось натуральне. Як ми любимо себе взагалі, так беручи загально, не християнські. Їмо, дбаємо про своє тіло, займаємося спортом, так? Ну, дбаємо, щоб не захворіти. Там дівчата ходять в салони краси, хлопці просто вмивають лице і так далі. Це загально. І виглядають набагато симпатичніше. Так. це нормальна любов себе, так? Правда ж? Супер. Тобто, любити себе – це бажати добра для себе. А не шукати егоїстичної користі для себе. Це дві різних кардинальних речі. Що означає... Як думаєш, що означає бажати добра для себе? Уже під християнським контекстом. Бажати добра для себе? Угу. Не знаю. Це може бути... Ну, ви вже про це просто сказали. Там їсти, займатися спортом, доглядати за Добре, собою. Добре, запитаюсь так. Вероніко, яке найбільше добро для тебе? Це, можливо, бути такий душевний мій стан. Душевний стан? Як я почуваюся. Чи мені зараз зле, чи мені сумно, чи мені радісно. Але беручи під увагу весь всесвіт, яке найбільше благо для тебе? Ну, почуватися добре. Це поїсти добре? Ні. Ну, знаєте, поїсти добре – це теж добре. Дуже добре. Слухайте, це фантастично. Але почуватися добре в такому сенсі морально і духовно почуватися добре. Коли твоє чисте сумління. Так. Коли мені радісно, коли я, не знаю, помічаю якусь красу навколо себе, помічаю красу людей навколо себе, помічаю добрі вчинки, якісь добрі слова. Ну, таке. Дуже дякую. Це правда. Але найбільше добро для нас, для тебе, для мене, для всіх глядачів – це опинитись в небі. Правда? Угу. Відкрию для вас, дорогі брати і сестри, правду. Немає в небі добрих людей. Але ми зараз говоримо про добро для себе тут на землі, а не після смерті. Добре, я до цього веду. Тільки підкреслю, немає в небі добрих людей. Там є святі. І для нас найбільше добро... А святі що, не добрі? Вони святі. Добрий – це я. Але я не святий. От чому проблема. Добра – це ти. Але ти теж не свята. Ну так. Ти не свята? Слухай, добре. Тепер щодо Святого Письма. 10 розділ Євангелії від Марка, 18 вірш. «Чого називаєш мене благим?» – сказав Ісус до нього. «Ніхто не благий, окрім одного Бога». Ми говорили про любити себе, тобто шукати для себе добро. Найбільше добро – це Бог. Найбільше добро для тебе, для мене – це Бог. Шукаючи Бога, ось що означає любити себе. Ми говорили, що Бог перший нас обділив любов'ю, це життям, своїм сином, який віддав за нас життя. Бог так полюбив світ, що віддав свого сина, і хто буде в нього вірити, буде спасений. Так? Чуть-чуть недослівно, це третій розділ Євангелія від Йоанна. Ісус сам каже, що Бог нас так полюбив, так світ полюбив, що віддав найдорожче свого сина. Тобто віддав, це акт любові, досконалий Бога, це Ісус на Христі. Це акт любові до мене. І Ісус каже, що найбільше добро – це Бог. Тобто любити себе – це шукати добро для себе, правда? А найбільше добро для мене – це Бог.
І це є любов, яку має людина в собі плекати, розвивати, а не егоїстична користь. Тобто збирати для себе якісь матеріальні блага, не знаю, ну, прожити це життя, тільки заробляючи гроші, наприклад. Нічого поганого, правда? Але якщо це стане, змінить ієрархію, Бог не буде на першому місці, а щось інше, особливо не навіть духовне і не людина, не особа, крах. Угу. Тобто, не шукаючи Бога, що ж ми тоді шукаємо? Так? Ісус каже, є дві дороги. Або ти зі мною, або проти мене. Іншої немає. І така правда. Для когось буде тяжкою. Якщо не шукаєш Бога, значить ти не з ним. Угу. І найбільше добро, Ісус сам підкреслює, це Бог. Ось, це є заповідь любові. Але теж хотів би поділитися певною річчю. Тут трохи назбирав матеріалів про ієрархію. Ми говорили так, як потрібно любити себе чи ближнього. Ось що важне. І це випливає, коли людина навчиться любити Бога, вона почне любити себе правильно. Як себе любити правильно? Ми зараз говоримо про Бога і так далі. Як шукати Бога, так? Бог дав нам церкву, яку дуже часто критикують, виливають різні інформації. Деякі правдиві, на жаль, це правда. Але Бог нам її дав і дав таїнства. Бо в церкві є грішні люди, але таїнства, вони тому і називаються святі таїнства. Бо їх гріх не доторкається. Бо там є тільки благодать Божа. Це в першу чергу шукати Господа, це бути з ним. Це Євхаристія. Кожної неділі з прийняттям святого причастя. Це є сповідь. Зустріч з Богом, де відбувається найбільше чудо, де любов Божа нам все пробачає. Так? Це про ці регулярні, звісно, це хрещення, миропомазання, намащення хворих, подружжя, свячення. Це є в першу чергу. Може звучати це банальним і тим, що повторюється, але це є ті слова, які каже Ісус. Маю надію, що не помиляюсь, Євангелія від Йоанна, 5 розділ, 6 розділ. Хто тіло моє буде їсти, той має життя вічне. Хто не буде споживати моє тіло, той не має життя вічного у собі. Угу. Куди ж далі можна піти з шуканням Господа, коли ти його споживаєш? Ти його знайшов, ти його прийняв. Це таїнство. Потім, святе письмо. Воно трохи в мене розписане, і таке має бути. Це значить, що я його читаю. Так. Це є Слово Боже, і це його теж ми шукаємо в Слові Божому. Тут він все про себе розповів. Ну, не все, не все. Він є без кордонів, без меж. Тут є тільки те, що потрібно для нас. Шукаємо Господа, шукаю Господа тут. Це є щоденна молитва. Увага, підкреслюю, щоденна. Хочемо бути з Богом вічності, 24/7, маємо навчитись бути з ним тут. Ну, ясна справа, там час по-іншому йде. Не так. Але йдеться про те, що ми тут, на землі, це зрозуміли. Там немає з понеділка по п'ятницю я в небі, суботу, неділю в пеклі. Ну, але ми привикли, що в нас є робота з понеділка по п'ятницю, вперше таке чую, а субота, неділя вихідний. Там такого немає. Ти або з ним, або ти проти нього. І зараз я просто кажу, як треба любити себе правильно, шукати Бога кожного дня. Добре, дам приклад конкретних осіб. Це вони з Любліна, з Польщі, де я навчався, я про них там чув. Така є парафія, називається Почекайка. Почекайка? Так, там послуговують оці капуцини. Це серйозно є така парафія? Так, так, так. Є така парафія, називається На Почекайце. Ну, взагалі, не пам'ятаю, як називається, але це місце Почекайка. І там послуговують оці капуцини. І один з цих отців, це є отець Андрій Дерджук, професор, в якого я писав наукову роботу. Дуже-дуже мудра людина. І він давав приклад старшої пари, дідусі, бабусі, яким вже було за 90. Вони кожного дня на 8 ранку приходили на службу. Йшли разом, тримаючись за ручки. Так. І вони були прикладом для всіх парафіян. Дійсно, на них дивишся, і він казав, я багатьох готовив до подружнього життя, ці катехези проводив, і вони закохані, так? Молоді закохані. Їм було далеко до любові, яку я бачив в них, цих старших осіб. Тобто, увага, що ж вони такого робили? Чому вони були такими щасливими в такому віці?
І коли вже чоловік помер, відійшов до Господа, жінка продовжила ходити. І отець Андрій підійшов до неї і попросив зробити таке якби інтерв'ю, бо в них була парафіяльна газетка, щоб вона розповіла про свого чоловіка і відкрила секрет, як вони прожили життя, щоб в них було видно цю любов. І люди заздрили такою любові. Вони теж хотіли так кохати, як вони один одного. І ця жінка сказала такі слова: «Отче, ну ми прожили довге життя, були радісні моменти, були тяжкі моменти, але скажу одне, я була недостойна мого чоловіка». Шок! Так, жінка каже, що була недостойна свого чоловіка. Навіть отець Андрій сказав: «Стоп, стоп, стоп! Що за діла? Чому так?» Вона каже: «Знаєте, мій чоловік любив більше Бога, ніж мене». Крапка. Ого, це дуже сильно. Жінка сама це визнала, і це був успіх їхньої родини. І тому вони любили один одного до кінця. І вона це підкреслила. Він кожного дня йшов на святу месу. Кожного дня мене кликав на святу месу. Але він йшов до Бога. З жінкою. Ось що важне. І цей приклад затаївся в моєму серці, бо я їх не бачив. Але так, як отець Андрій про них розповідав, я йому повірив, дійсно. Бо він ніби сіяв цією любов'ю. Отче, повертаючись назад до ієрархії, чи впливає неправильна ієрархія на розлучення в родинах? Так, звичайно. Бо, наприклад, уяви собі картковий дім, так? Забери знизу одну картку, він завалиться. Це дуже, дуже банально навіть. Коли щось неправильно, то воно впаде. І хотів би звернути увагу, знову ж таки, на Бога, на все для нас, на повне добро. Через брак його в нашому житті, то не тільки родина розпадеться. А якщо відноситься це до родини, то звернімо увагу навіть на таїнство сповіді. Ми навіть не усвідомлюємо, яка це потужна зброя проти гріха. Що робить родина? Вона з'єднує чоловіка і жінку, правда? Угу. Що робить диявол? Його завдання? Роз'єднати. Ти читаєш мої думки. Так, роз'єднати те, що Бог поєднав. І таїнство сповіді велику роль так насправді в цьому відіграє. Тому, в принципі, Бог і дав нам церкву, щоб нам допомогти дійти до неба. І багато, дуже багато людей до сповіді не підходять так, як це повинно бути. Бо ми знаємо, що сповідь – це відпущення гріхів. Натомість сповідь – це не тільки відпущення гріхів, це зустріч з Богом, який зцілює наші грішні душі своїм прощенням. Ось що відбувається. Це дуже велика благодать, яка потрібна нам якнайчастіше. Так, ми знаємо, що традиційно потрібно сповідатись раз на місяць, так? Якщо хочемо бути святими, маємо сповідатись кожного разу після смертельного тяжкого гріха. Відразу бігти на сповідь. Не чекати, не відтягувати. Бо ми навіть не складаємо собі справи, наскільки це потужне зло. Угу. Зараз може знов бути багато критики на мої слова. Смертельний тяжкий гріх, він є гірше, ніж війна і коронавірус. Ісус сказав: не бійтесь того, хто вбиває тіло, бійтесь того, хто може погубити душу. Коронавірус вбиває тіло, війна – це теж зло, але тяжкий гріх – це те, що нас забере до пекла. І тут, по-другому, ніяк не можна це сформулювати. І, на жаль, в родинах тяжких гріхів багато. І потім ми дивуємось, в чому ж проблема, чому сварки, чому перекидує один на одного, батько на мати, мати на батька. Але звернімо увагу на перший гріх наших батьків. Дуже часто чую від родин: мій чоловік такий, моя жінка така. Стався первородний гріх, і Бог питає в Адама: «Адаме, а ти не їв випадком плід з дерева, про який я казав не їсти?» Він каже: «Жінка, яку ти мені дав, мене до цього змусила. Або мені дала», так, дословно. Потім питається в Єви: «Єва, що ти скажеш по цьому поводу?» «Змій мене спокусив». Тобто скидають відповідальність. Це є справа вже диявола. Тепер, вертаючись до сповіді, яка потрібна нам як повітря, говорю зараз про прощення, яке Бог нам дає. Як діється зцілення? Подам
історію фундаментальну для нас, Корі Тен Бум, якщо не помиляюсь. Це жінка з Німеччини, яка жила під час Другої світової війни, і вона не була заплямлена фашизмом, цією жахливою ідеологією, особливо ненавистю до євреїв. І вона була однією з тих жінок, які рятували євреїв від вбивства. Понад 100 осіб мешкало в її домі, вона їх переховувала, і за це її відправили в Аушвіц. Це концлагер німецький, де було вбито понад 1 мільйон осіб. Більшість з них це були євреї. І вона теж там, теж туди потрапила через те, що допомагала їм. Уяви собі, вона могла там туди не потрапити, але потрапила через любов до ближнього. Ось що саме важне. Але не про це йдеться. Там у неї на руках померла її сестра, бо так їх доводив один німецький офіцер. Там вона мала померти, але вижила. Вона була та, хто пережила. І людина, яка там була, вона є знищена фізично, морально, психічно, духовно. Дуже тяжко повернутися до життя після того, що там переживалось. Але знаєш, дорога Вероніко, що її зцілило? Це для мене був шок. Вона потім зустрілася з тим тираном, офіцером німецьким, який вже був за ґратами. І в неї вона могла плюнути йому в лице, проклинати, може якось постаратись через грати його поцарапати. Вона взяла його за руку і плакала, і сказала: «Я тебе пробачаю». Але йому це пробачення нічого не змінило. Йдеться про неї. Вона була зраненою, вбитою. Йшлось про неї. Вона зцілилась, коли змогла пробачити. Але він не просив пробачення. Ми теж не просили Ісуса пробач нас за наші гріхи, але він сам пішов на хрест. Це є Божа любов. І її неможливо зрозуміти. Угу. Він перший до нас вийшов у всьому. Він перший вийшов до нас в тому, щоб нас створити. І він перший до нас вийшов, коли ми навіть не знали, що ми є грішні і не заслуговуємо на небо. І ця любов, вона відбувається в таїнстві сповіді, яка нас зцілює і допомагає пробачити те, що по-людськи неможливо пробачити. Це не означає, що не потрібно теж діяти в цьому і обороняти себе, коли є кривда і так далі. Але досконала любов, вона пробачає все. Так зробив наш Бог. І так як ми є його діти, ми теж це можемо, але тільки в єдності з ним. А про це ми вже говорили, це є життя таїнствами, молитвою, Словом Божим. Це одна з причин, чому є багато сварок. Є різні мільйони причин, чому є багато сварок і розлучень. Угу. Але фундаментально це гріх. А подолати його може тільки Бог. Бо для Бога немає нічого неможливого. І він це зробив на Христі. Наслідуючи його, секундочку, ми тоді зможемо. Давай. Я не маю досвіду відносин між чоловіком і дружиною, тому що я не є одружена. Але питаюсь так, питання від людей, які є одруженими, які мають досвід, що важливо просто взаєморозуміння, взаємоповага і все. Чи можливо тільки на цьому концентруватися? Чи важливо тільки розуміти одне одного, важливо тільки взаємоповага і все? Це тільки певні аспекти, які потрібно, звичайно ж, для цього. Але це тільки частинка цілого життя. Тобто взаємоповага, так, розуміння один одного, звичайно, це теж задоволення від того, щоб проводити разом час, чи приймати певні речі чоловіка свого, які мені раніше не подобались, але з любові до нього я це роблю, і так само навпаки. Тобто це є одне з те, що веде до успіху і так далі. Але це недостатньо. Звісно, ні. Любов жертовна. Те, що веде до ідеалу. Що я маю на увазі жертовна любов? Вона виникає знову ж таки. Любов до Бога. Бо тільки він є той, хто ідеально любить через жертву і вчить нас через це. І коли ми навчимося його любити, почнемо любити себе правильно, шукаючи його. Знову ж таки, заповідь випливає з заповіді. Тоді почнемо любити правильно ближнього. Був колись свідком такої розмови з певною сім'єю, що чоловік
при мені з жінкою якби старались не сваритись, але видно було, що між ними висить сокира. Скажімо так, ну тяжко їм розмовлялось, бо якби вона його просила про... Це знаєте, як мем в Інстаграмі або там в соцмережах, що головне пересваритися між всіма, а потім піти в гості і робити вигляд, що ми ідеальна сім'я. Це травма психологічна взагалі в родинах, це правда. І ну, тяжка атмосфера була взагалі. В чому була проблема? Вона хотіла з ним піти на побачення, а він якось не дуже мав якісь відмовки, так? Тяжко було їм якось домовитись. Я трохи був в шоці, що це при мені це все було і при наших друзях. І потім ми вже якось попрощались з ними. Вони зараз разом, так? Вони вчаться якось жити разом і так це далі. Це молоде подружжя, так? Так, так. Ну, вже 3-4 дитини, але потім моя подруга, яка була з нами, вона теж має чоловіка, каже, трохи цього не розумію, бо теж є певні речі, які мені не подобаються, або я не хочу їх робити. Але через любов до мого чоловіка, який це любить, вони для мене не становлять проблеми. Вони вже не такі тяжкі, які мені були до того, як я в нього закохалась. Mm-hmm. Тобто, правильна любов, вона згладжує кути і робить, як цей стіл. В такому сенсі, що... Правильна любов? Ну, любов, про яку ми говорили, теж до себе. Угу. Чому жінка виходить заміж за чоловіка? Щоб його ощасливити чи щоб бути щасливою? Вероніка, як ти думаєш? Чому жінка виходить заміж? Ну, вона ж хоче бути щасливою в родині, правда? Ну, так. Але для чого вона виходить? Щоб ощасливити чоловіка чи щоб бути щасливою? Я думаю, і те, і те. Що перше? Ну, особисто я не хочу виходити заміж, щоб ощасливити чоловіка. Ну, може, я теж хочу бути щасливою? Ну, так. І це відповідь на те питання, коли питались, де я на своєму місці. Особливо дуже багато про це питали жінки. А на якому місці я сама? Так? Ну, так. На першому. Після Бога. Та це друге виходить. Звичайно. Десь знаю теж певних осіб, які виходили заміж з думкою, що я буду доброю жінкою, доброю матір'ю. Я присвячу себе для чоловіка і дітей. Угу. Потім це збиралось, і був вибух. Були розлучення, були травми душевні, бо забула ця жінка, що має любити себе. Що жертвувати вона буде з задоволенням, але щоб жертвувати, треба знати, що тебе люблять. Що чоловік тебе любить, тобою не нехтує, угу. Теж жертвує себе для тебе, тоді ця сила жертовної любові, вона буде і так. Жінці буде хотітись це робити, а не буде вона цього робити, бо так треба. Вона буде це робити добровільно, тоді не буде тут проблеми ніякої. Натомість, коли жінка буде жертвувати себе, а не буде віддачі від чоловіка, то це буде до певного часу. Потім це буде просто бомба. Вона вибухне. Знаю трохи таких людей, що дійсно з добрих намірів це робили, але, знову ж таки, не склалось. Бо Ісус так нас полюбив, а тільки потім себе пожертвував, правда? Ось. Mm-hmm. Ну, це Бог, так? А нам потрібна ця любов від іншої людини, тому Ісус каже, любіть ближнього, так як самих себе. Тобто, я маю любити, не я, а чоловік має любити жінку, жінка чоловіка, тоді ця жертва буде, але не така болюча і така травматична. Mm-hmm. Якось так. Чи нормально ділити таку ієрархію, про яку ми зараз говоримо? Ну, я маю на увазі, чи нормально розподіляти місця, там, хто на якому має місці. Тому що багато людей, особливо ті, які не практикують християнство, то просто, знаєте, я думаю, що люди дивляться так дуже загально і не вглиблюються в саму проблему. Ну, суб'єктивно, моя думка. Але, ну, чи нормально розподіляти місця, хто на якому має бути місці? Ну, звичайно ж.
Звичайно, чому? Бо ми вже про це говорили. Якщо неправильно розподілити, все завалиться. Так? Бо якщо про це навіть не задумуватись, ну то все завалиться. Угу. Якщо не концентрувати своє життя на пошуках Бога, а жити і думати, що я сам всього доб'юсь, це тяжко. Може, навіть доб'ється, але без Бога, ми ніщо. Просто ми про це говоримо, не можемо оминути тут Бога. Ніяк. Він є в нас, серед нас, завжди з нами є. Тому ця ієрархія, вона є дуже потрібною. Угу. Я питалась на початку, де саме написано в Біблії. Ви розповіли про дві заповіді любові. Угу. Але чи, можливо, є ще десь? В Біблії чи в інших книжках? В Біблії. Про любов до кого? Про ієрархію в сім'ї. Ага, це... Ту-ту-ту. Не в сім'ї, а взагалі в відношенню до осіб. Угу. Бог в цих заповідях і каже, що люби Бога, в першу чергу, ближнього, як самого себе. Тобто ми говорили минулого разу, що так, Бог, чоловік, жінка, діти, батьки, так? Угу. Чому не говорили про самого себе? І тут, можливо, навіть для мене це є зрозумілим, але для багатьох, які просто цим не задумувались, якось незрозуміло було, бо ця заповідь любити самого себе, вона випливає автоматично з цього. Тобто, коли ти любиш Бога, воно якби само в собі будується. І згадав один приклад, про який я мав розповісти. Про досконалу любов. Бога, себе і ближнього. Дякую, що пригадала, бо мені з голови вилетіло. Це приклад... Я не пригадувала, якщо... Зараз це мені прийшло в голову. Приклад моїх братів з ордену, отців Мар'янів. Угу. Це блажені Антоній Лещевич і Григорій Кашира. Розповім їхню історію, бо це є приклад досконалої любові, як Бог сказав перед своєю смертю вже, любіть один одного, як я вас полюбив. Це вже інша заповідь. Не так, як ви себе любите, як я вас полюбив. Він це сказав під кінець уже життя на землі, mm-hmm. тобто підвів риску. Це є досконала любов. Ці два блажених священника-монаха жили під час Другої світової війни в село Росіця, Білорусь. Мали парафію і прийшли фашисти туди. Мали, не знаю, зачистити це село чи що, і хотіли всіх мешканців села спалити. Угу. Зібрали їх разом, в сараї, здається, але духовних осіб вони шанували. І кажуть, отці, можете йти? Ми розберемося з ними. І що роблять цих два вже блажених мученики? Вони кажуть, ми залишимося з нашими парафіянами. Вони залишились, і їх разом з парафіянами спалили. Де ж тут любов? Правильно. Але давайте подивимось на це з вірою. Чому вони залишились? Бо наш Бог каже, добрий пастир віддає життя за своїх овець. Угу. Вони його послухали з любові до нього. Тому залишились. Тепер, де тут є любов до ближнього? Під час того, як горів цей сарай, вони відпускали гріхи людям. Вони сповідались, вони їх відпускали, готували до зустрічі з Богом. Тим самим підтримували їх, щоб страх не запанував над ними. Щоб вони не відріклись від Бога. Бо перед смертю є різні спокуси. Тоді диявол теж діє міцно. І вони своїм прикладом казали, готуємося, брати і сестри. Зараз буде найщасливіший момент в нашому житті. Уявляєш собі? Це любов до ближнього. Де любов до себе? Бо... Але це нормально. Просто людей мають спалити, а вони кажуть, це найщасливіший момент. Ненормально, що їх спалили, але нормально те, що ми віримо, що вони зустрінуться зараз з Богом. А це найщасливіша хвилина, вічна хвилина в нашому житті. Вічному. І де ж тут любов до себе, так? Де ця любов? Бо вони вірили, що через те, що віддадуть своє життя, будуть спасенними. І це на хвилиночку теж. Матей, 10 розділ, 39 вірш. Хто своє життя зберігає, то його погубить. А хто своє життя погубить задля мене, то його знайде.
цьому розкривається, думаю, досконала любов, і ця ієрархія стає зрозумілою без всяких місць. Тобто, хочете сказати, що ієрархія як така не існує для Бога, тому що, я не знаю чому, а ієрархія ця побудована, щоб люди більше розуміли, абсолютно, що так. Є важливішим, що є в пріоритеті. Дивіться, це не записано якийсь закон, ми це витягуємо з науки Христа. Ось що ми йдеться, ось про що йдеться. І думаю, приклад цих блажених, ну, все просто розставляє на свої місця. Тому що це вже відповідь на наступні мої питання. Ті, які це цікавлять людей. Ой. Ті, які цікавлять людей. Тому що з боку так подивитися, коли ми розповідаємо про ієрархію, що Бог на першому, то розумію, це звучить трохи дивно і бюрократично навіть. Так. Ну. Це наче звучить змагання за місце, хто на якому місці має бути. Абсолютно так не повинно бути. Розумію, як це звучить, але це тільки так є, щоб просто нам було легше це, ну, легше жити. Не йдеться зараз так, ти на першому, ти на другому, і не можна про це забувати, щоб не перепутати. Навіщо Бог нам дав заповіді? Це мені допоміг мій духовний отець ще в Любліні, де я навчався, теж має велике ім'я Євген. І він бачив в мені таку проблему, що я був такий якийсь, тримався там послугу, тримався правил. Це не значить, що це погано. Він сказав: Женя, дивись, правила, заповіді, вони є потрібні, як поручні на катку. Бо, наприклад, ти не вмієш їздити на коньках. Ковзанах. На ковзанах, так. На ковзани? На ковзанах. То як ти вчишся? Ти за ці поручні тримаєш там і потрохи, ну я так вчився, потрохи там ходиш. Але час прийде, коли ти вже будеш кататися сам. І так само з цією ієрархією чи заповідями, вони потрібні, щоб нас навчити, щоб ми потім могли самостійно кататись на ковзанах і так само жити правильно. Тобто не триматись їх цілий час, але для початку це потрібно, щоб потім жити вільно. Ну і правильно, по-божому. От чи на вашу думку, чому в сучасному суспільстві часто не сприймаються така ієрархія? Ну, роблячи висновок, я вже, як я казала, вже з тих коментарів, які писали, просто люди якось не сприймають цю ієрархію, тому що там в тих мають бути на першому місці діти, в тих батьки, в тих я сама на першому місці. Чому так? Чому так сталося? Чому так люди не сприймаються? Рініка, це ну, не всі вірять, не всі живуть морально. Так далі. Але, думаю, це випливає вже з того, що ми говорили вже десь з годину. Як з цим боротися? Бога шукати. Ну це те, що я казав. Це таїнство, це Слово Боже, це молитва. Шукати Бога, і він буде тебе перемінювати. Він буде тебе змінювати, робити тебе подібним до себе. Немає цього механізму, ми не можемо це зрозуміти. Це є час з Богом, він буде нас змінювати. Час з Богом, можна сказати, що це є змарнований час. Але змарнований час для Бога ніколи не є змарнованим. В такому сенсі. Чому він хоче, щоб ми його приймали в святому причасті? Щоб ми стали подібними до нього. Я не є мораліст чи психолог. Я буду казати тільки те, що стосується нашої віри. І Бог дав нам церкву з таїнствами, бо вони нас здібні змінити і зробити святими. Плід Євхаристії, який є великий плід Євхаристії, коли я її приймаю? Євхаристія здатна допомогти мені поконати тяжкий гріх. Сповідь його відпускає, Ісус відпускає, Євхаристія дає мені силу його поконати. Любий, кожний. Ого, це сильно. Це катехизм католицької церкви. Отож, роблячи висновки з цієї немалої розмови, потрібно шукати Бога. Це мій висновок такий. Ваш висновок такий. Геніально. То саме. То саме. Добре, то тоді будемо закінчувати. Дякуємо вам, отче, що приїхали, розповіли, роз'яснили, розказали. Надіюся, що людям стало трішечки ясніше, чому саме така ієрархія, а не інакше.
Шукайте Бога, і буде вам добре. Keep calm і шукайте Бога. З Богом! З Богом!